Вітаємо вас, шановні глядачі і слухачі YouTube-каналу журналу Дніпро. Ми знову збираємося в студії і запрошуємо цікавих, оригінальних, неповторних гостей, які прикрашають нашу сіру буденність. І одним з таких, гостей є пан Сергій Герман. Пан Сергій – письменник і написав нещодавно ось такий ось ошатний великий роман. Називається цей роман «Готель Цитадель». І сьогодні ми поговоримо про цей роман. Пане Сергію, перше питання. Чому взялися у своєму романі досліджувати польсько-українську війну початку 20-го століття? Ця тема мене давно цікавила, можна сказати, з дитинства. Я народився і виріс у Львові, неподалік Цитаделі. Це центральна частина міста. Є цей готель? Він живий? Існує? Так, так, він існує. Так. До речі, я рекомендую. Готель дуже високого рівня, п'ятизірковий, десь найкраще навіть. Mm-hmm. Місце прекрасне там. І отже, я знав Цитадель, будучи ще там підлітком, хлопчиком. Ми там, діти, часто гуляли в тих околицях, зазирали крізь пари паркану. А що ж це там таке, що це за форти такі, що там взагалі відбувалося? Ніхто, звісно, тоді нічого про це місце не знав. Можливо, сама Цитадель зв'язана з польсько-українською війною не аж настільки глибоко і сильно, але місце це все-таки знакове, така реперна точка. І потім, ну вже коли став трошки дорослішим, ми на Погулянці гуляли часто і також бачили там рештки цього меморіалу військового. Ніхто тоді поняття не мав, що це таке, коли це було збудовано, на честь кого. Словом, ця тема жила завжди в мені, і я хотів до неї повернутися, взятися за неї. Вдалося достатньо пізно мені, але вдалося. А ви особисто проживали в цьому готелі? Так, так, так. І я рекомендую, оце не реклама для готелю, але готель справді хороший, знаменитий. Місце, прекрасна панорама на середмістя, машину зручно припаркувати, зійти до центру, до самої центральної проспекту, колись ми називали його академічне, буквально 5 хвилин. Угу. І ти вже в центрі Львова. А мені цікаво, а ви саме взагалі, от ви написали книжку, от ти додалі. От ви приходили в готель, кажете, от я написав книжку, от вам цікава співпраця, наприклад, провести презентацію, якісь там, може в готелі якісь представництва є, може там у них провести якісь заходи. Тобто така от сепарація, така кооперація, у вас була думка про це, наприклад? Ну, думка була, але час сьогодні дуже такий, да, він не надається до таких проєктів, але сама книжка є в готелі, вона є там в них на такому на рецепції, дуже гарна така шафка, і там є ця книжка, звичайно, є. Mm-hmm. Тоді поговоримо про таке глобальне питання. Чому вас взагалі зацікавила оця польська тематика, саме війна, у нас зараз триває війна? І що вас пов'язує з Польщею? Пов'язує багато досить, багато років життя і роботи. Я працював впродовж 10 років, може навіть більше, здається, в Міністерстві закордонних справ. І в Міністерстві закордонних справ України. В центральному апараті і працював в Польщі. Працював в консульських і дипломатичних установах. Консулом в Данську, а потім працював радником українського посольства в Варшаві. Так що в мене багато років життя мого було пов'язано з Польщею і з польською культурою. І ще раніше я завжди цікавився нею. Так що не дивно, що ця тема мене цікавила. Чому саме війна, чому саме це 20-те століття? Чому саме такий період? Тому що мені здається, що вона мало відома. Попри те, що сьогодні
є дуже легкий доступ до джерел, історичних джерел, будь-яких, до монографій, до спогадів, до художньої літератури, де, в якій описуються ці події. Однак все-таки про цю війну знають, як на мене, мені здається, мало. І я хотів в популярній формі, за жанром це, я б назвав це популярна історія. При тому, що ти докладно описуєш перебіг всіх подій. У вас дуже все деталізовано. Так. Я це зумисне робив. Я це робив з думкою про те, що той, хто прочитає цей роман, буде мати практично повну і зрозумілу картину. Як же ж відбувалася ця війна, як вона, її перебіг. Тому що у багатьох таке враження, ну, була там якісь конфлікти були, там у Львові що щось трохи стріляли, потім Станиславові, Івано-Франківську, словом, на Східній Галичині. Але як саме це відбувалося, мало хто, мені здається, і до сьогодні мало хто знає. Тим часом це була повномасштабна війна, в якій було задіяно велику кількість живої сили, там від около до 100 тисяч. Ого. Авіація, артилерія. Ну, тож у вас герой теж зв'язаний з авіацією. Так, так. От. І мені здається, що це цікаво і це потрібно знати. Це потрібно знати для тих, хто взагалі хоче знати історію України. Крім всього іншого, ці події тісно пов'язані з проголошенням Західноукраїнської Народної Республіки. ЗУНР. 103 роки тому, так, 18-й рік, 1 листопада, була проголошена ЗУНР і почалися ті події, про які я розповідаю. Головний герой приїжджає трошки пізніше, десь на третій день. 3 листопада. І от до липня 19-го року, коли українська Галицька армія переходить через Збруч. Оцей відтинок часу, вкладений в рамках цього роману. А якими джерелами послуговувалися, коли ви писали цей роман? Це суто такі наукові статті, це якісь мапи. Це, тобто, має бути якась велика підготовча робота, щоб написати таку працю. Оскільки це саме історичний роман. Робота над цим романом у мене зайняла 2 роки. При тому, що мені здавалося, що я знаю тему. Я знаю, тому що стикався з нею, коли писав попередню книгу, біографічний роман про життя митрополита Андрея Шептицького. І там, ну, це 18-19 рік, Шептицький тут згадується. От. Я цю тему вивчаю. Мені здавалося, що я її знаю. Мені здавалося, що тепер, коли роман про Шептицького завершений, можна братися за польсько-українську війну. Але, як воно часто буває, коли ти починаєш сідати і працювати вже серйозно з матеріалом глибоко, ти розумієш, що, знаєш, недостатньо. І тут починається, звичайно. Тут, і це затягується на роки. Ну, в даному випадку 2 роки. При тому, що я був готовий. Але це швидко, в мене стоїть. Ну, це швидко. Для такого великого роману... Ну так, але я не з нуля його починав. 354 сторінки. Ну, і середньо, не будемо лякати читача товстими книгами. Мені здавалося, що я знаю тему. Ага, але насправді тема вас обманула. І тоді починається, а треба це прочитати, треба це. І я, коли готував роман про Шептицького, я читав монографії польських істориків про війну. Ну, монографію, скажімо, одну, дуже хорошу, але все-таки одна. Коли ж я завершив цю книгу, то в мене, значить, на робочому столі, там, в кімнаті, де я працюю, там стоси паперів, видруковані з інтернету, і книжок, які мені вдалося роздобути, в тому числі мені присилали з Польщі. Я використовував найкращі, я вважаю, що найкращі, бо справді найкращі, монографії польських авторів і істориків, і українських.
Пане Сергій, я ще не подивився, я не побачив там списку використаних джерел. А ви не побачите? Ну, звичайно, це ж не історична праця, не наукова. Це популярна історія. Mm-hmm. Я викладаю популярно ті події, описані в роботі істориків, серйозних істориків, які об'єктивно описували цю війну, тому що є багато заангажованих і по польському, і по нашому боці. От. Але справді хороших таких своїх не так вже й мало, які присвятили цьому свої наукові праці. Багато і статей окремих, спогади дуже важливі, от, автентичні спогади учасників тих подій. Все це використовувалося, і використовувалося дуже докладно. Тобто, якщо тут, наприклад, говорить в мене там Малінович Павленко, то він говорить саме так, як говорив. Наприклад, коли або Петлюра, або Петрушевич, президент, або всі історичні постаті. Так, це максимально використані джерела. Від себе я щось додавав, бо зрозуміло, що це художня річ, да, але художнє не означає, що ти можеш вигадувати якісь речі, які насправді чого не було. Безумовно, тому що самі постаті історично надто значущі, щоб дозволяти собі якісь інтерпретації. Пане Сергію, все-таки як ви використовуєте аудиторію цієї книжки? Це фахові історики, чи це все-таки масовий читач? Я б хотів, щоб це була не то, що хотів, я писав для читача, для широкої глядацької аудиторії. Починаючи, скажімо, від старших класів, чому ні, тут ті, хто цікавляться історією, можуть її читати. І це написано мовою такою доступною. Тобто, то я не зловживав ані, скажімо, термінологією історичною, ані галицизмами, хоча повинен був, тому що для того, щоб передати дух епохи, ти повинен, логічно, звичайно, да, мова повинна бути інструментом змалювання цієї епохи. Як у Стефаника, кого ви згадували перед ефіром. Стефаник це окрема. Так. Розмова може колись вдасться і зробимо. Пане Сергію, у мене таке питання. Я подивився, що книжка вийшла в Харкові, а ви зі Львова. Тобто, у Львові рукописом вже ніхто не зацікавився? Я не можу повірити, бо це, в принципі, до Львова близько Польща. Мають бути якісь партнерські взаємини. Ви не давали рукопис львівським видавництвам? Я хотів також, щоб ця книга вийшла у Львові. Попередня виходила, дві попередні вийшли в Ярославовому валу в Києві. Я був добре знайомий з вже покійним, на жаль, Михайлом Слабошпицьким. Да. Він мені допомагав, і він видав от дві останні книги. І цю, а цю я хотів видати у Львові, але в мене не вийшло. Не вийшло, може, тому що я все-таки відірваний вже від Львова, від цього середовища. Я багато років живу в Києві. Потім час дуже нефортунний, час складний зараз. Пандемія. І всякі такі інше, так. Да. І мені допомагали цю книжку видавати, тому що видати книгу це коштує сьогодні. От. І мені допомагали. Да, і папір хороший, все тут в порядку з точки зору поліграфії. Я хочу скористати нагодою подякувати видавництву, тому що ми працювали на дистанційно, якщо можна сказати. Вони мені надіслали сигнальний примірник, але це не те саме, що можна зайти в будь-яку хвилину, в період, коли вона вже готується до друку. Все-таки це на відстані, але якось ми вдало спрацювали, і вони добру поліграфію, і я задоволений цією книжкою. І вийшло так, що ті, хто мені помагав, в них якісь зв'язки були, значить, вони знали це видавництво. Вони кажуть, давай в Харкові. Кажуть, давайте, якщо чому ні.
Це все умовно дуже там у Львові, чи в Харкові, чи в Києві. Ну так, вони ж в Україні. Да. Пане Сергію, одна справа видати книжку, і це дуже важкий труд для письменника, а інша справа просувати книжку. І це кардинально. Абсолютно, так. Різні процеси, і вони взагалі не збігаються, і взагалі вони існують паралельно. Абсолютно погоджуюсь під кожним словом з приводу цього. Так, і в мене прикметно виникає питання, як плануєте просувати книжку, де її можна купити? От, наприклад, наш читач, слухач подивиться нашу програму і захоче її придбати. Де? Ну, вона є на Якабу. Ну, в принципі, якщо загуглити і написати «Готель Цитадель», але книга, тому що якщо написати «Готель Цитадель», ви «Готель Цитадель», що також нормально будете знати, що існує такий хороший готель. А якщо напишете книга, воно вам відразу виведе на Якабу, і там і можна, вона коштує 250 гривень. Але я дякую вам за це, вас кажуть, це не питання, а твердження, що процес підготовки, написання одне, значить, друк книги, а промоція книги абсолютно інша. І, на жаль, для авторів це величезна проблема. Тому що невідомо, що ще більше грошей потребує, чи промоція, чи друк. Я вам скажу, про працю письменника я не кажу, я це взагалі за скобки виношу. Я кажу, як людина, яка займається промоцією авторів, промоція коштує набагато більше. Тому це професійно трішки зараз. Ну от, а якщо ти таких коштів не маєш, а я не маю таких коштів, то відповідно, наклад лежить поки що. Ну, то щось там розходиться. Ну, там, тисячу мінімально. І він, ну, просилали там щось, от, але він лежить. Як його просувати? Верніше відомо. Ну, да, але зараз ковід. Ну, онлайн. Всі переходять в онлайн. Ну, на Zoom, да, чи так. Так, на Zoom, на Google Meet. От ви мені допоможете. Добре. Зумом я собі пораджую, а організація, це треба мати досвід, треба в темі бути. От. Пане Сергію, я вам бажаю, щоб ви цю книжку реалізували, знайшли свого читача, бо для письменника головне написати книжку, видати, а найосновніша задача – знайти свого читача. Бо якщо у вас буде читач, він буде просити вас далі писати. А це для вас великі стимули і мотивація. Не закидати цю тему, а писати далі, і ви будете вже залежні від цих людей. І ви вже будете розуміти, для кого ви пишете і навіщо. Я б також, звичайно, хотів. Я не те, що хотів. Я з жахом думаю, якщо виявиться, що цей наклад, ну, дуже скромним, як кажучи, буде лежати і припадати пилом. Звичайно, хотілося, тому що кому твоя праця потрібна. З іншого боку, я знаю, що ця і попередня, там, вони всі пов'язані з історією України, вони будуть витребувані. Так, не тепер, то в четвер, як кажуть. Але хотілося, щоб ще застати цей час. Да. Я вам дякую, що ви прийшли до нашої студії. Я вам дякую за запрошення. У нашій студії був Сергій Герман, письменник, він написав ось цю книжку. Чудово і ошатно, називається вона «Готель Цитадель». Закликаю вас, друзі, купувати цю книжку, знаходити пана Сергія в інтернеті і дякувати йому за його труд, за його працю, бо для письменника дуже важливим є відгуки, є щире читацьке слово, яке підтримує письменника. Він заради цього і пише. Так, звичайно. Пане Сергію, ваше слово нашим читачам, глядачам, майбутнім вашим читачам, вас така нагода. Я не знаю, наскільки чисельна ця аудиторія, але навіть якщо вона, що це достатньо вузьке коло, то я вітаю вас, що ви належите до нього. Тому що жоден прогрес соціальний, економічний, політичний неможливий без людей, які читають. Ну, можливо, в цифрі, але ніхто не відміняв ще паперову книжку. І інтелектуал або просто люди, які бажають бути освіченими, вони завжди читають. Коло, звичайно, зацікавлень може бути різне, але історію свою треба знати. І я вважаю, що вона описана, польсько-українська війна, об'єктивно. Так само, як я в попередній книзі об'єктивно і широко представив життєвий шлях і боротьбу митрополита
Шептицького і ці історичні епохи, протягом яких він жив і діяв, це історичні епохи становлення України. Я, до речі, також закликаю познайомитися з цією книгою. Вона, здається, є на Якабу. Здається, вона ще є. Ось таким чином, друзі, читайте. Читайте, це ваше буде. Це запорука вашого успіху, в тому числі і професійно, і життєво. Дякую. Дякуємо. На все вам добре. До наступних зустрічей. Дякую.